Знаєш, що нам вельми пощастило з такою цудовною викладчицею, як Вікторія. Вікторія вкладала в нас душу, займалася вельми-вельми щільно, уважливо, звертала увагу на всі нюанси. Та кожного знаходила свій індивідуальний підход. Свій підход. Свій образ. Так. І що я бачу, який великий крок наперед, і ми зробили, і дівчата з попереднього курсу, і дівчата, які ще навчаються, ну я це все назирала, і справді вельми великі кроки під керівництвом Вікторії дівчата роблять, і ми в тому ліку.